Невидима загроза. На засіданні міської ради 16 вересня депутати і чиновники прокоментували ситуацію в Одесі про боротьбу з COVID-19. Як виявилося, небезпеки підвищення захворюваності немає. Ситуація стабільна, а швидкі, що нібито чекають черги, щоб здати хворих, перебувають на відстої, очікуючи дезінфекцію. Медики та волонтери обурені такими висловлюваннями. І на перевагу псевдофактам представників мерії поділилися реальною ситуацією у своєму фейсбуці. За словами Катерини Нажевникової, засновниці благодійного фонду «Корпорація монстрів», лікарні переповнені, а єдина лабораторія, яка проводить ПЛР-тестування, з початку вересня не могла проводити обстеження через нестачу реактивів. Наразі вони наявні, однак за період очікування накопичилось близько 3 тисяч зразків.